Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Завідувачку тернопільського дитячого садочка, яку поранив її працівник, прооперували. Чоловіка затримали за замах на вбивство. Відзавтра в громадському транспорті Тернополя можна буде їздити без перепустки. Таке рішення прийняв місцевий штаб боротьби з коронавірусом. У день вишиванки кореспонденти Суспільного побували у селі, де зберігають вишиту сорочку керівника національно-визвольного руху Ярослава Стецька. У Тернопільському музеї політв'язнів експонують 7 вишивок жінок з військових УПА, які вишивали їх кістками і сірниками у московських концтаборах. Завідувачку тернопільського дитячого садочка, яку поранив, її працівник прооперували. Зараз вона у задовільному стані. Про це нам повідомила речниця Тернопільської обласної університетської лікарні Ірина Кошіль. Чоловіка, який на неї напав, поліцейські затримали за замах на вбивство, розповіла слідча Андріана Слободян. За її словами, підозрюваний кілька разів вдарив завідувачку садочка ножем в обличчя. Напад бачили працівниці садочку. Вони викликали поліцію. На місці події побувала Діана Ярошенко. Замах на вбивство стався у Тернопільському дитячому садочку номер 30. Підозрюваний працював тут двірником, поліцейські затримали його на місці події. Це тернополянин, йому 62 роки, розповіла слідча Андріана Слободян. Працівник дошкільного закладу в ході конфлікту спричинив порізи в ділянку обличчя потерпілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження з ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, як закінчений замах на умисне вбивство. На даний час підозрюваного затримано в порядку статті 208 КПК України та вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. За словами Андріани Слободян, згідно із цими статтями Кримінального кодексу, чоловіка можуть ув'язнити від 7 до 15 років. Слідчо-оперативна група зібрала докази з місця нападу. Підозрюваному мають призначити судово-психіатричну експертизу. Тернополянка Леся мешкає в будинку біля навчального закладу. Свого прізвища вона не назвала. Так з ним не спілкувалася, але бачу, прибираюся, що так стежить, що ще так ніколи не було чисто. Шкраба, я тут все пошкрабував. Дуже робив добре. Так ніхто не робив. А що таке сталося, що? А це Тернопільська обласна університетська лікарня, де лікують поранену жінку. Речниця медзакладу Ірина Кошіль повідомила, що коментувати на відео, в якому стані завідувачка садочка, не буде через карантин. Телефоном розповіла, що жінка перебуває в стоматологічному відділенні. В неї були порізи на губах, шиї, гематома шиї. Її прооперували. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальниця відділу освіти і науки Тернопільської міськради Ольга Похиляк повідомила, що 30-й садочок готують до відкриття. Там призначили виконувачку обов'язків завідувачки. Відзавтра у громадському транспорті Тернополя можна їздити без перепустки. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні міського оперативного штабу. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, частина громадського транспорту курсуватиме відзавтра. Усі тролейбуси і автобуси виїдуть на маршрути з 25 травня. З 25 травня повноцінно запрацює вся маршрутна мережа міста Тернополя. Тобто на маршрути вийде весь громадський транспорт, усі автобуси, усі тролейбуси. Це вже буде повноцінна робота громадського транспорту. Ми дамо можливість доїзду до дач, тому що це також теж дуже турбувало людей. Все це починаючи з 25 травня. Єдине, що це обов'язково буде проводитися при дотриманні тих карантинних вимог, які доведені головним санітарним лікарем. Це обов'язково всі, хто їдуть в громадському транспорті, повинні мати з собою маску. Також мають мати маску, рукавички, водії, кондуктори. Також будуть встановлені захисні екрани в громадському транспорті. 90-річна жителька села Красіїв Монастириського району одужала від коронавірусу. Про це нам розповів заступник керівника штабу Монастирищини Павло Дронь. За його словами, жінка заразилася недугою від доньки та її чоловіка. Її донька була інфікована, а її зять, це цей, що помер від коронавірусу, фельдшер Лисенко. Вони разом були інфіковані, а потім мама ця інфікувалася їхня. Вона 90 років без пам'яті,
вже така вона дуже була слабка. Її не шпиталізовували, а залишили на самоізоляції. Там донька потім з лікарні пішла додому. Вона вже, донька вже одужала, її відправили додому, бо вона сама лишалася вдома, ця мама. І тепер вже і вона одужала. За словами Павла Дроня, від початку пандемії на Монастирищині серед людей віком понад 70 років на коронавірус захворіли шестеро, четверо із них одужали, двоє померли. Це чоловік віком 71 рік і жінка 82 роки. Загалом за минулу добу на Тернопільщині коронавірус лабораторно підтвердили у 9 людей. Про це розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, у Кременецькому районі захворіло 7 людей, по одній людині у Шумському і Бучицькому районах. І вчора ввечері від COVID-19 померла жителька Шумського району. Померла жінка віком 81 рік в Шумському районі. Жінка – мешканка міста Рівного. У зв'язку з інсультом була переведена на амбулаторне лікування до родини в Шумський район. Пізніше ми отримали повідомлення із Рівненського лабораторного центру про те, що у цієї жінки був підтверджений ковід. І, на превеликий жаль, вона померла. Очевидно, інсульт був ускладненням ковіду. Загалом у нашій області працівники обласного лабораторного центру обстежили методом полімеразно-ланцюгової реакції на COVID-19 10164 особи за минулу добу 271 людину, каже Володимир Паничев. За його словами, одужали від коронавірусу 31 особа за добу. Загалом в області від коронавірусу одужали 678 людей. Померли на Тернопільщині від коронавірусу 23 людини. На сьогодні статистика по районах виглядає так. За словами Володимира Паничева, найбільше випадків COVID-19 зафіксували у Кременецькому районі – 370, на другому місці – Монастирський район – 194 випадки і далі йде Шумський район – 135 випадків. Найменше випадків коронавірусу зафіксували у Бережанському та Зборівському районах – по 3. В Україні на сьогодні 19706 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Найбільше у Чернівецькій області – 2842 і Тернопільщина сьогодні на сьомому місці 1098 випадків, найменше у Луганській області 43 випадки. Це дані із підконтрольної Україні території. У вишиванках і захисних масках з елементами української вишивки сьогодні прийшли на роботу працівники Тернопільського художнього музею. За словами заступниці директора Ольги Ваврик, вишиті сорочки вони одягають щороку у День вишиванки. Оскільки через пандемію коронавірусу працюють у захисних масках, вирішили оздобити вишивкою і їх. Як це виглядає, дивіться. Це Тернопільський художній музей. Старша наукова співробітниця Оксана Мацьків, яка працює тут 18 років, сьогодні прийшла на роботу у вишиванці та захисній масці. Оздобила її жовто-блакитною волошкою. Квітку, каже, вишила за 2 дні. Я дуже люблю, звичайно, голубий колір. Це мій улюблений колір. І саме тому на масці я відобразила квітку. Це волошка. Волошка – це є символ жіночої, дівочої ніжності, такої краси, лагідності. Ну, мені дуже імпонує така квітка, і взагалі самий колір. І він, бачите, виконаний в таких жовто-блакитних тонах, наших таких українських. Працівниця музею Наталя Огінська на масті вишила візерунок. Червоні і чорні кольори притаманні вишивці нашого регіону. Іменно в такому тоні вишила. Сорочка маки – це є притаманні більше молодим дівчатам. І мені просто сподобався візерунок, і тому сьогодні в такому стилі. Директор Тернопільського художнього музею Ігор Дуда розказує про свою маску, оздоблену зеленим візерунком. Це наші працівники зробили спеціально кожному музейнику спеціально таку вишиту маску. Ну, як доповнення до вишиванки. Ідею прикрасити захисні маски елементами вишивки подала заступниця директора музею Ольга Ваврик. Сьогодні Всесвітній день вишиванки, дуже таке гарне свято, і ми традиційно, як і щороку, прийшли на роботу у вишиванках. Бо вишиванка – то щось таке близьке дуже кожному українцеві. Крім того, що ми прийшли у вишитих сорочках, ми ще придумали таку акцію – вишити кожному працівникові маску. Кожен працівник має оригінальну маску з оригінальним узором.
До Дня вишиванки працівники художнього музею підготували відеоролик «Вишивка нас об'єднує». Його можна переглянути на офіційному сайті музею у Фейсбуці та Інстаграмі. За словами Ольги Ваврик, змонтували відео із світлин про виставки, що відбувалися у їхньому музеї та були присвячені вишивці. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні у вишитих сорочках на роботу прийшли також працівники Нацполіції. Зараз ви бачите їх на своїх екранах. А це працівники лабораторного центру. Долучилися до відзначення Дня вишиванки і інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги та інфекційне відділення дитячої лікарні. У вишиванках сьогодні і військові окремої артилерійської бригади, а також працівники обласної міграційної служби. Нагадаю, День вишиванки в Україні відзначають щороку, 3-4 травня. Цьогоріч свято припало на 21 травня. У селі Великий Глибочок поблизу Тернополя зберігають вишиту сорочку керівника національно-визвольного руху Ярослава Стецька. Її вишила його дружина Слава Стецько у 1944 році у Мюнхені. У День вишиванки наші кореспонденти побували у цьому селі, щоб дізнатися історію вишивки. Це колишній парафіяльний будинок, якому понад 250 років. Тут 18 років діє музей Ярослава і Слави Стецьків. За словами наглядачки музею Марії Назарової, у музеї представлені більше сотні експонатів. Це копії документів, фотографії та особисті речі керівника національно-визвольного руху Ярослава Стецька. Серед них вишиванка, каже Марія Назарова. Головним експонатом нашого музею є ця сорочка, яка пов'язана з Ярославом Стецьком. Він ту сорочку дуже любив носити, брав участь в різних діаспорах. Узори, як ви бачите, символіка нашої України. Голубий з орнаментом жовтим, ну жовтого трошки не видно, тому що сорочка стара і вигорів колір. У 2002 році, 19 серпня, його дружина поїхала до себе на квартиру Слава Стецько в Мюнхен, в Німеччину, щоб взяти деякі речі. І прихватила собою цю сорочку і передала особисто пану Мирону Сагайдуку, моєму дідові. Засновник музею Мирон Сагайдак розповідає, цю сорочку Слава Стецько вишила, щоб підтримати пораненого чоловіка. У 44-му році він був у концтаборі смертників. І їм вдалося втіче, і коли він тікав, він був смертельно ранений. А Слава Стецько тоді завідувала Червоним Хрестом. І вона знала то, що Ярослав ранений, сиділа біля нього день і ніч, і думає, як підтримати. То вона мені особисто розказала. Вона одного разу принесла вшиту сорочку ту, а потім сказала, я ще дошию ті узори, вишивки, і як ти встанеш, я тобі подарую її, і ти вдінеш, і підемо разом. 76-річний Мирон Сагайдак 22 роки збирав експонати до музею, записував на камеру спогади про Ярослава Стецька. За його словами, Ярослав Стецько завжди носив вишиті сорочки. Він ходив у вишиті сорочці, підперезаний поясом таким національним і в шароварах. Як приїжджав Великий Глибочок ще ну, хлопцем. І все йому звертали увагу, що то він такий вдівається так. А Ярослав Стецько сказав, що людина не повинна бути всередині духу українського, але і з надвору. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ярослав Стецько народився у 1912 році в Тернополі. Це український політичний та військовий діяч. Із 1941 року перший заступник провідника Степана Бандери. У 1942-44 роках перебував у німецькому концтаборі. Після звільнення керував антибільшовицьким блоком народів, був головою проводу організації українських націоналістів. Помер Ярослав Стецько у 1986 році у Мюнхені, де його і поховали. 7 вишивок жінок, які були з військовими української повстанської армії, збереглися в Тернопільському музеї політв'язнів. За словами працівниці цього музею Уляни Рекун, їх вишивали під час перебування у московських концтаборах. До музею їх передали родичі з військових. Що зображено на цих вишивках, бачила Богдана Сарабун. Уляна Рекун заходить до музею політв'язнів.
Він знаходиться в підвальних приміщеннях колишнього слідчого ізолятору радянської спецслужби. Тут відтворені 28 камер, в яких збереглися вишивки зв'язкових УПА з Тернопільщини. Уляна Рикун показує три із них. Їх вишила зв'язкова УПА Анна Хом'як з Лановеччини, яка 25 років перебувала в Норильському концтаборі. До музею ці вишивки в 1999 році передав син зв'язкової. Вона, перебуваючи в таборі, дуже скучала за дітьми, які залишилися вдома, вони жили у її батька, і вона свою цей такий біль, цей сум передала якраз у вишивці. Вона зобразила трьох дітей, і якраз написано на спомин діточкам: мама, 48-й рік. І ось ще розкажу про самі нитки, що нитки, наприклад, золоті, вони чи срібні, вони могли братися з дроту. Вони опускали, коли працювали на шахтах жінки, була така дріт-обмотка, і якраз з цього дроту він розривався і бралися кусочки, навіть вишивали деколи кусочками дроту. Ще одна її вишивка, так це зображено на могилі батька. Батько їх загинув у 48-му році, і таке символ. Символічне зображення могили батька, берези. Її третя вишивка – це теж символічне зображення мати за ґратами, серце проколото стрілою, і зверху є ангели і хрест. Уляна Рикун розповідає, у концтаборах жінки-політв'язні вишивали голками, які робили з риб'ячих кісток і сірників. Їм заборонено було мати будь-які особисті речі, включаючи голки, ножниці і будь-які гострі предмети. І тому це було унікальне явище, що як робилася ця вишивка. Що бралася, наприклад, це була риб'яча кістка або сірник, який натесувався до такої степені, що він загострювався, і сірників теж робили голки. Не було ніяких таких матеріалів, з яких можна було виготовити цю дану вишивку, тому брався будь-який одяг, будь-яка шмата, навіть простирадла, на яких вони спали. Ще дві вишивки 1948 року належать зв'язковій УПА Марії Кондришин з позивним «Олень». Про цю жінку, каже Уляна Рикун, є дуже мало інформації. Ці вишивки передав її син Ярослав. В іншій камері збереглися вишивки зв'язкової УПА Анни Бурбели-Олексів з Козівського району. У 1948 році її засудили на 5 років і перевезли у мордовські табори. Вона зображала якраз батьківську хату, де через річку йдуть двоє дітей, а їх охороняє ангел. Друга вишивка – це була зображення Діви Марії. Ця вишивка є така досить малого розміру, і що є властиво, оскільки вишивки були переважно, або навіть там подушечки чи серветки, були завжди невеликого розміру, щоб їх можна було десь переховати, можна було переправити навіть в конверт. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і до зустрічі тут завтра.